Похорони – тема неприємна. Не лише тому, що пов'язана зі смертю, а й тому, що з кожним роком на кладовищах нашого міста стає все тісніше. Не проходить і дня, щоб чиєсь життя не обірвалось. Проте куди ховати небіжчиків? Проблеми коростенських кладовищ не втрачають актуальності. На Пашинах на даний момент вже місця захоронення немає майже. І люди звертаються і вимагають розширити кладовище. Питання, як розширити і де, коли там не відповідає санітарним вимогам до житлових будинків. Та ж сама проблема на Чоліці, так називаємо кладовище, там є також земельна ділянка. Люди вимагають розширювати кладовище. По вулиці Карла Ліпнета, це наше центральне кладовище. На даний час місць для захоронення там немає. Підготовлених секторів для захоронення немає на кладовищі. Ви можете туди, любий може приїхати і подивитися. Там буєраки, там канави. І на цій земельній ділянці, де захоронення необхідно проводити, дуже високий рівень ґрунтових вод. Тому що це територія, це бувше болото. Старожили, які там, я особисто сказав, розказав, що там було болото, свого часу там навіть стріляли качок диких, мисливці там полювали. І необхідно проводити. Зараз, вибачте, ситуація така, що інколи, особливо весняний період, осінній період, коли дожді і так далі, ми людей кладемо, можна сказати, в воду. Метр, а далі пішла вода. Вирушаємо на центральне кладовище по вулиці Карла Ліпкнехта. Стикнувшись з проблемою нехватки місць для поховань на цьому цвинтарі, у 2008 році додатково було приєднано близько 11 гектарів земельної ділянки. Тут було встановлено огородження, прокладено асфальтовану дорогу та підготовлено частину секторів для поховань. Проте наразі таких місць немає, доводиться ховати просто в полі. Земля тяжела дуже. Метр копаємо, глина йде, там далі після метра води багато. По весні і по зимі взагалі проблеми великі, яму велику не можна викопати. 1,50 м, 1,70 м положено, десь 1,20 м, тому що дуже ґрунтові води близько. Ховаємо, ви ж бачите, у чистому полі людей, тому що не зроблене кладовище. Треба сектора розбити, землю завести, розбити сектора, зробити, щоб води якось уходила вода. Колодці треба, туалети треба, бітові, тому що люди приходять в туалет, і діти малі, і взрослі, туалетів мало. Колодцю треба трошки більше, тому що руки помить, територія велика. Площа кладовища становить аж 47 гектарів. На старому – 3 туалети та 3 колодці, на новому – по одному. Для такої величезної території цього замало. Щодня тут з'являється по 3-5 свіжих могил, щодня відвідувачі. Люди ходять кожен день. Дуже багато людей ходить. Літом дуже багато приїжджих з Росії, з Америки, з Чехії, з Канади. Родственники багато, тобто вони приїжджають. Особливо на єврейських секторах тут приїжджають з Ізраїля. Ціле літо ще йдуть люди, постійно движення людей. І зимою, навіть зимою, я думаю, коли сніг, мороз, людей не буде, йдуть люди постійно. Убирають могилки, провідують, кого 9 днів, кого 40 днів, кого. Так що тут немає такого, що тут пусто. Тут завжди йдуть люди, йдуть. Бо це ціла історія тут лежить. Тут такі люди знамениті лежать, герої лежать, врачі бувші, які наш город робили. І вони зараз відпочивають. Хто ж за ними буде ухажувати, як ними живі люди будуть ухажувати? Треба за ними обов'язково ухажувати. З євреї, з Ізраїля нанімають людей, навіть привозять. Блукаємо кладовищем далі. Володимир Миколаєвич розповідає, що перші захоронення тут 1934 року. Є 5 братських могил. У 2008-му тут було поховано останнього героя Великої вітчизняної війни в області – Тихона Кралю. Покоїться тут і визначні коростенці, діячі культури, мистецтва, воїни-інтернаціоналісти, колишні керівники підприємств. Штат працівників кладовища – 4 людини. Серед них – завідуючий та 3 копачі могил. Обслуговують вони, до речі, і цвинтар на Пашинах. А це їхній, так би мовити, офіс. Робочий день у нас починається з 7 утра і до 4 вечора ми постійно. Тут у нас і роздівалка, тут у нас і інструмент храниться, і кабінет, тут все в одному місці. Тут багато людей приходить. Ну, такі умови у нас вже давно, ми просимо, щоб нам поміняли якісь умови. Руки помити теж нема де, нічого, умови ніяких тут практично нема. Після роботи хлопці приходять, ні води, нічого немає. А отоплення як тут? Отоплення грубка, ми топимо самі. Де ви берете дрова? Зелене господарство привозить, самі що заготовлюємо на зиму. Так і перебиваємося. А що потрібно змінити тут? Треба поміняти тут все.
щоб кабінет був, кабінет, люди заходять, оформляють документи, щоб роздівалки були, одягнення так, роздівалки везде, все в одному. Так що треба його строїти, якось обіцяли построїти, вже скільки років обіцяють. Ну, то коштів нема, то того немає. Як бачимо, на кладовищі проблема на проблемі. Вирішувати їх – завдання органів місцевого самоврядування. Саме вони повинні виділяти земельні ділянки та забезпечувати достойні умови для поховань та праці робітників. Проте на все потрібні кошти. Управлінням житлово-комунального господарства, яке є головним розпорядником коштів у сфері житлово-комунального господарства, було в 2013 році замовлено проєкт по його реконструкції. Проєкт було виготовлено проєктну організацію, яка має відповідний сертифікат. Проєкт пройшов, кошторисна частина проєкту пройшла державну експертизу. От, можу показати вам експертний звіт. Проводила державна організація. Відповідно до експертного звіту, загальна кошторисна вартість об'єкту складає 3 мільйони 605 тисяч. Це загальна кошторисна вартість. Була як подана, а після експертизи, значить, загальна кошторисна вартість 3 мільйони 751 тисячі 969 гривень. Загальна кошторисна вартість. Зрозуміло, що ця кошторисна вартість включає сюди і проєктні роботи, і авторський нагляд, і технічний нагляд, і саму реконструкцію кладовища. Результат запланованих робіт має перспективу на десятиліття, говорить Валерій Мартинюк. Відповідно до плану, більше 80% робіт складає підготовка секторів для поховань на території всієї приєднаної у 2008 році ділянки. Необхідно завести, згідно проєкту, біля 24 тисяч кубів землі для того, щоб підняти рівень кладовища, місця захоронення, до рівня, щоб не було, коли ми копаємо могили, не було там води. Тобто підняти вище рівня ґрунтових вод. Оце йдуть основні кошти. Також у планах створення проїздів між секторами поховань, встановлення 3 туалетів та сміттєвих баків. На території старого кладовища передбачена реконструкція побутового корпусу, про що вже з десяток років мріє персонал. Наразі, відповідно до законодавства України, не без ексцесів, але все ж проведено конкурсні торги по закупівлі робіт з реконструкції кладовища. Фірму-переможця було обрано, договір підписано на 2 роки. Проте цього року видатками місцевого бюджету на цвинтар виділено лише 500 тисяч. Нам, вибачте, ну, дали не 3 мільйони, щоб ми могли закінчити цьому році, тільки 500 тисяч. Робот буде виконано, звісно, тільки на цю суму. Чи вдасться місцевій владі в умовах економічної кризи знайти решту коштів? Загадувати не станемо. У Коростені є чимало проблем, вирішити які – недешево. Проте достойне поховання наших близьких та догляд за місцями їхнього спочинку в списку нагальних питань займають не останнє місце. Це справа честі та совісті.